На годиннику 9-та, а у Хмельницькому міському паспортному столі яблуку ніде впасти. Черга тут загальна і на оформлення ID-карток, і на виготовлення закордонного паспорту. Поза об'єктивом люди бідкаються, займають чергу ще з 5-ї ранку. Та скаржитись на роботу міської міграційної служби на камеру відмовляються. Розкажіть, будь ласка, як довго? Ні, я не буду. Подивитись, постойте самі, увидите. Та у міграційній службі переконують, ніяких черг під будівлею паспортного столу від 5-ї ранку немає. До того ж, люди самостійно створюють списки прізвищ громадян, котрі стають у чергу. Відтак утворюється плутанина. 80. Руслан. Ми до тих списків абсолютно не маємо ніякої, тобто ми не пов'язані з ними ніяким чином. Наші працівники на 9 годину відкривається Хмельницький міський відділ або будь-який інший територіальний підрозділ. Фактично наші працівники знаходяться в цей час на місці для того, щоб надавати послуги громадянам. Аби записатись в електронну чергу, потрібно вистояти чергу звичайну. Та й це не гарантує, що ви отримаєте талон. Адже їх кількість обмежена. Пані Ользі пощастило, вона вже скористалась послугою електронної черги. Прийшла до паспортного столу о 9-й та вже о 9:30 отримала талон до спеціаліста на оформлення необхідної послуги. З 9:30 взяла вже талончик. А яку ви послугу очікуєте отримати? Що ви хочете зробити? Закордонний паспорт. А для чого вам закордонний паспорт? Хочу поїхати в гості за кордон. А хто у вас? Хтось родичів? Є. А хто? Син живе там. З необхідними документами тепер жінка має знов прийти до паспортного столу аж 3 червня. Саме так працює електронна черга. В порядку живої черги стати біля терміналу і, звичайно, за участі наших спеціалістів отримати талончик на відповідний день чи години, ось і прийти отримати цю послугу. Існує черга поточна. Ви можете прийти до міського відділу Державної міграційної служби не лише у дні видачі талонів. У разі, якщо хтось випав із електронної черги, місце залишається вільним. Власне, цей спосіб я і використала і вже за півгодини заповнювала анкету для оформлення біометричного паспорту. Також можна скористатися електронною чергою за допомогою офіційного сайту Державної міграційної служби. Там необхідно обрати місто, територіальне відділення та послугу, котру плануєте отримати. Та чомусь всі перепробувані мною випадкові дати і час були зайняті. Дарина Денисенко, Сергій Захаров, Іван Мовчан для інформаційного випуску.